Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо прес-конференцію з Ольгою Деменко, директоркою департаменту освіти Харківської міської ради. Пані Ольга, розповість нам про підготовку освітян міста до нового навчального року. Прошу, пані Ольго, вам слово. Добрий день. Ну, перш за все, я хочу сказати, розпочати не з підготовки до нового навчального року, а із підсумків навчального року, який закінчився, бо це логічне продовження, умови, на жаль, не змінились, тому виклики, пріоритети, вони залишились ті ж самі. Наразі в місті Харкові 480 навчальних закладів всіх типів і всіх форм власності, які надають дошкільну, загальну середню і позашкільну освіту, і професійно-технічну освіту. Чому 480? Бо ми не відкидаємо приватні навчальні заклади, які теж розміщені в Харкові. Їх 49, і вони являються невід'ємною частиною міста, бо в них навчаються діти харків'ян. Хочу ще відзначити те, що вже у вас буде в новому форматі. В минулому році, в 23-му році, ми завершили реформування загальної середньої освіти у відповідності до нового закону, а саме наразі у нас тепер лише гімназії, ліцеї і початкові школи. Тобто маємо всього 184 школи, із них 132 – це ліцеї, 45 – це гімназії і 7 – це початкові школи. Я думаю, вам зрозуміло, що чим відрізняється гімназія – це без 10-11 класів, і ліцей – це з 10-11. Початкова – це виключно перші-четверті класи. Щодо мережі. Минулого навчального року ми навчали 108,5 тисяч школярів. На превеликий жаль, мережа скорочується, бо демографічний виклик, він пов'язаний не лише з війною, не лише з міграцією, він пов'язаний з демографічним спадом, який розпочався не менше, ніж 10 років тому. Тому в цьому році у нас в мережі 102,5 тисячі дітей. І, відповідно, зменшується кількість і першокласників. Якщо в минулому році ми зарахували до перших класів 7,5 тисяч малюків, то в цьому році у нас їх 5,5 тисяч. Дійсно, демографічний виклик – це виклик всеукраїнського масштабу. Маємо, що маємо. Щодо наших досягнень наших школярів. Хочу зразу відзначити, незважаючи на те, що наші діти знаходяться по всьому світу, вони продовжують активно долучатись до всеукраїнських і міжнародних інтелектуальних змагань. І нам і в цьому уроці удалось утримати першість по всеукраїнських турнірах. Наші команди вибороли 21 призове місце, це більше, ніж половина всіх перемог областей України. Тобто всього перемог 41 по Україні, 21 з них – це перемоги харківських школярів. На турнірах були представлені лише школярі міста Харкова, тобто 100% – це перемоги харків'ян. Що стосується всеукраїнських олімпіад, то ми маємо перемоги і із команди Харківської області 98% перемог – це харків'яни. Маємо 49 перемог. По Малій академії наук теж нам вдалося утримати першість в Україні. Звичайно, це важко. Бо онлайн-навчання – це важкий процес
і для батьків, і для дітей, і для вчителів, але поки що ми утримуємо першість в інтелектуальних змаганнях в масштабах України. Зразу хочу відзначити, що під час літніх канікул в червні, липні, в серпні локації, де ми можемо проводити офлайн навчання, вони не пустували. І на локаціях буквально до нинішнього понеділка ми здійснювали надолуження освітніх втрат. Тобто виключно за бажанням діти приходили, ми складали відповідні графіки і працювали перш за все з україномовним компонентом, тобто українська мова, українська література, історія України і, звичайно, фізико-математичним напрямком. Це дає свої результати, бо надолуження освітніх втрат, на жаль, це необхідна річ, коли ми маємо онлайн-навчання. Тепер щодо місцезнаходження дітей. Хочу сказати, що минулого року розпочинали навчання 51 тисяча школярів в місті Харкові. На сьогоднішній день в Харкові знаходиться 53 тисячі школярів. Тобто, зверніть увагу, незважаючи на скорочення мережі, кількість дітей, які підуть до школи саме в Харкові, їх збільшується. І найважливіший виклик на сьогоднішній день – це розширення мережі офлайн-навчання. Минулого року, якщо ви пам'ятаєте, 1 вересня ми спробували метрошколу. Ніхто якось, я розуміла, мер розумів, бо це його була ідея, а батьки не зовсім розуміли, що це таке, і тому 1 вересня в метрошколі прийшло всього 900 дітей. На кінець навчального року в метрошколі навчалось уже 2,5 тисячі дітей. Зараз ми завершуємо роботи на ще одній станції метрополітену. Ми вам трохи пізніше скажемо, яка це станція, щоб ніхто не заважав нам закінчити все. І у нас додається іще майже 800 дітей. Тобто понад 3 тисячі дітей будуть навчатися в метрошколі. Є дві школи з ПРУ. І, звичайно, наша підземна школа, яка на сьогоднішній день набрала вже 1090 дітей. Бажаючих, знову хочу сказати, бажаючих дуже велика кількість. І, на жаль, всі, хто хотів би навчатись офлайн, ми охопити не зможемо. Але це для нас найважливіший напрямок, це найважливіша позиція Харківської міської ради. І наразі будуються одночасно три підземних школи. В трьох районах – Основ'янському, Новобаварському і Шевченківському – будуються три підземні школи. Зразу хочу сказати, якби ми одержали хоча б копійку освітньої субвенції на будівництво укриттів, то цих шкіл було б набагато більше. На превеликий жаль, ні в 23-му, ні в 24-му році Харків не одержав субвенцію на будівництво або капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту. Маємо, що маємо. Тобто роботи по будівництву підземних шкіл тривають. Я думаю, що або з другої чверті, або максимум з грудня місяця ці школи почнуть працювати. Це ще додатково більш ніж 2 тисячі дітей. Ось така ситуація. Що я хочу сказати? Наші педагоги – це дійсно люди героїчні. Вони і проводять офлайн і онлайн уроки,
і плетуть маскувальні сітки, і роблять свічки, і випікають смаколики. Майже 2000 педагогів за період із січня місяця стали донорами, 104 працівника загальної середньої освіти Харкова воюють в ЗСУ, тому вчительство, як це й повинно бути, являються лідерами суспільства, бо вони формують майбутнє нашої країни. Хочу ще відзначити, що на минулій, на останній сесії Харківської міської ради ми зробили дуже важливий крок. Ми прийняли програму розвитку української мови в місті Харкові. Хочу зразу сказати, що це програма не суто освітянська. Цю програму ми створювали десь півроку, бо ми консолідували всі напрямки життєдіяльності міста. Всі, не тільки освіту, спорт, культуру, соціалку, а це і транспорт, це і будівництво. І я вважаю, що, знаєте, любов, бажання вивчати українську мову, такий порив національної ідентичності, він з'явився після російської агресії, і це дуже добре. Ми цю програму розробили, і я вважаю, що це дуже важливо, бо, знаєте, ми вже перевірили з вами, що ми незламні, що ми справжні патріоти, але хтось іще подейкує, що нібито мова у нас не зовсім така, як хотілося би. Тому ми з вами прекрасно розуміємо, що справа не в діалекті, а справа в патріотизмі, справа в рішучості і справа в тому, який вклад вносить кожен із нас в перемогу України. Якщо у вас є питання, я з задоволенням на них дам відповіді. Колеги, я передаю мікрофон, буду по черзі. Ірина Антонюк, канал «Ми Україна». Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а який попит серед батьків на саме навчання в офлайні? Тому що, як ви сказали, ще на початку минулого року, коли вперше діти спустилися до метрошколи, дуже багато батьків побоювалися цієї ідеї. Зараз у нас вже майже рік пропрацювала і підземне, і метро. Школа, плануєте ще три, як сказали, цього навчального року запустити. А який запит від батьків? Ну, я вам скажу, що якби наразі у нас було 10 підземних шкіл, вони би всі були заповнені. А так ми пояснюємо батькам, ми, по-перше, за час війни харків'яни, ви звернули, мабуть, увагу, бо ви якраз працюєте в цьому напрямі, харків'яни стали наскільки дружні, наскільки єдині. Я вам скажу, що ми навіть скарг майже не отримуємо, бо коли нам телефонують батьки, вони з розумінням ставляться до того, що ми їм пояснюємо, які у нас є реалії. Тому ми пояснюємо батькам, що ми зараз ставимо такі пріоритети. Перш за все, це першачки. Друге, це початкова школа. І тільки тоді середні і старші класи. Звичайно, у нас є з 5 по 11 є класи, які будуть навчатися, їх багато, але перш за все це першачки. От, наприклад, підземна школа в індустріальному районі, де майже всі із вас були, там буде навчатися на сьогоднішній день у нас 1090 дітей, але я думаю, що їх буде там 1100-1200 точно, бо кожного дня діти йдуть. У нас ще є там 100 дітей, так, резерв. Так от, майже 25% – це лише першачки. Це лише першачки, бо їм зелене світло, бо це діти, у яких зараз формується
ставлення до навчання, мотивація, соціалізація, робота в колективі, виявлення здібностей, талантів, лідерських якостей. Це неможливо пропустити. Ну, є така наука, як педагогіка. Я розумію, що кожен перший вважає себе педагогом, а кожен другий – лікарем. Правильно? Ну, так, ми якось так живемо. Але є така наука, і ми розуміємо, що для першачків це надважливо. Тому, перш за все, віддаємо їх перевагу. Батьки ставляться з розумінням. У нас вже створились такі стосунки, що батьки знають, що вони будуть повідомлені про те, що є можливість. От, наприклад, будується школа в Новобаварському районі. І вже нині ми записуємо до тієї школи дітей. Вона почне працювати через 2 місяці, через 3 місяці, але ми вже записуємо туди дітей. Ще одне уточнення по цифрам. Ви сказали, що понад 100 тисяч буде в цьому році школярів. А чи є розуміння, скільки з цих школярів – це діти вимушених переселенців, які переїхали до Харкова? Звичайно. Звичайно. Це все у нас є. В 2023-2024 навчальному році ми навчали 2700 дітей-переселенців. Це в основному 95% – це Харківська область. І із них 1200 – це із деокупованих територій. Із цих дітей 145 навчалось в метрошколі. Тобто їм теж було… Ну, в цьому році поки що цифра не змінилася, бо… Знаєте, за мирних часів було чітко визначено, коли прийом документів, коли зарахування, коли початок занять. Зараз ми не заганяємо батьків ні в які рамки. Звертаються в серпні, вибачте, забула, в якому місяці народилась. Звертаються у серпні, записуємо в серпні. Звернуться в вересні, буде в вересні. Звернуться в жовтні, коли сім'я приїхала, тоді ми їх і візьмемо. Це не всі діти, які діти шкільного віку, що перебувають у Харкові. Їх значно більше, їх більше вдвічі. Але це ті, от, наприклад, сім'я приїхала там з Дергачів, чи з Вовчанська, чи з Куп'янська. Хтось продовжує навчатися онлайн у своїй школі, а хтось відрахувався із своєї школи і зарахований, ну, звернувся до нас, і ми зарахували дитину у наші школи. І той варіант абсолютно законний. Адже наші діти, перебуваючи разом з тим, наших дітей в Харківській області знаходиться 8 тисяч. Ми їх навчаємо онлайн. По всій Україні ще 8 тисяч, по всіх областях. Мало того, я хочу сказати, що, ну, так, як плюс нашим спеціалістам, ми навіть знаємо, скільки в якій області дітей. Тобто про своїх дітей ми знаємо все, так як і про вчителів. Далі 53% тут, і решта – це за кордоном. Це всі ті діти, яких ми охоплюємо онлайн і офлайн навчанням відповідно. Кілька запитань. Харків Таймс. По-перше, ви сказали, що ви не отримає, ну, місто не отримає субвенцій ані в минулому році, ані в цьому році. Скажіть, будь ласка, а зверталися, які були прохання, чи були прохання, або це має бути ініціатива, ну, там, обласної адміністрації, ще когось? Чи був діалог? Або... Я розумію. Ну, звичайно, був. Дивіться, процедура така. Постановою Кабінету міністрів виділяється субвенція на область, тобто на регіон, а область потім цю субвенцію
розподіляє між власною областю і обласним центром. На жаль, в минулому році із 250 мільйонів ми не одержали жодної копійки. В цьому році, відповідно, ми не одержали ні копійки з 500 мільйонів гривень. Звичайно, ви ж не думаєте, що ми сидимо і думаємо, чи дадуть, чи не дадуть. Звичайно, були і звернення, і письмові, і усні, і перемовини, і так далі. Але прийнято таке рішення. Ти ж про гроші. Харківська область в субвенції щодо НУШ отримала четверту суму з кінця. Да? Менше нас, тільки Херсонська, Луганська, Донецька, ми про це писали. Наскільки це зразу? Я вже поясню. Я вже готова пояснювати, бо, знаєте, 19 років на цій посаді, воно дає знаки. Це не критично, і це абсолютно правильно, я вважаю. Я буквально на минулому тижні була у Львові по запрошенню Львівської, обласного управління освіти Львівського. І ми там спілкувалися на цю тему, і я говорила, що дійсно області, де йдуть активні бойові дії, на них НУШ не розподілявся в плані меблів, в плані комп'ютерного обладнання. Самі розумієте, у нас майже 90% дітей навчається онлайн. Тому нелогічно зараз витрачати державні кошти на придбання тих же самих меблів чи тих же самих, це і комп'ютери, і сканери, і так далі, і так далі, і так далі. Це нелогічно. Нам дали гроші на курсову перепідготовку. Це абсолютно правильно, бо підвищення кваліфікації вчителя – це безперервний процес. І на методичні матеріали, бо НУШ іде далі, вона вже не тільки в початковій школі, вона вже в 5-му, в 6-му, в 7-му класі, нам потрібні методичні матеріали. Тому нам цього наразі абсолютно достатньо. Ми з львів'янами спілкувалися, я кажу, це ж добре, що вам зараз дали багато. От на слідуючий рік війна закінчиться, ми переможемо, нам будуть давати багато, ми будемо надолужувати ті матеріальні втрати, які маємо, а ви будете, ви потерпите. Дякую. Останнє питання маленьке або не маленьке. Яка ситуація з вчителями? Чи вистачає учителів? Чи є проблеми? Я вам у Києві, скажу, наприклад, так, є, так, там дякую, інша ситуація. Дякую. Наразі в місті 75% вчителів. Тобто вчителі потихеньку повертаються до міста. Їх на початку 23-го року в Харкові було 60%, зараз 75%. Щодо дефіциту вчителів, його немає. Його немає, бо, по-перше, це скорочення мережі. По-перше, це скорочення мережі, і це дається в знаки, бо навантаження вистачає, вчителів вистачає. Так. Дмитро Гребінник, Суспільне, Харків. Ольга Вінянівна, ви кажете, що цього року не було коштів виділено, так, на обладнання. А ось Олег Синьогубов цього місяця повідомляв, що уряд спрямував додаткові кошти на захисні споруди в закладах освіти Харківщини. Це 345 мільйонів гривень. Я оце хотів спитати. Це, так, це я вам поясню, бо є таке поняття як субвенція і є таке поняття як дотація. Субвенція – це коли держава дає нам кошти, а ми співфінансуємо в розмірі 30%. По-перше, от те, що ви говорили про листи. Харківський міський голова особисто підписує гарантійний лист про те, що ми готові співфінансувати. Тому субвенція – це коли місто з місцевого бюджету співфінансує 30% на те, що дає держава. Тобто 70 державних, 30 місцевого бюджету. Ця субвенція надійшла в квітні.
А те, про що говорить голова обласної військової адміністрації, це буквально тижневої давності, бо держава дала дійсно на Харківську область дотацію, яка не потребує співфінансування. Ну, ця дотація в розмірі більше ніж 2 мільярди, Харкову досталось 340 мільйонів. Які плани на цю суму? Тобто, плани що буде... вже є, не хвилюйтеся, вже є проектно-кошторисна документація, експертиза, заклад, все тільки отак, аби тільки гроші, зразу почнемо будувати. Бо у нас вже були заклади, які ми подавали на субвенцію. Ми ж з ними, ви ж розумієте, це ж треба. Якщо ми плануємо в якомусь районі побудувати підземну школу, і ми подаємо її на субвенцію, то ми повинні зробити проєкт, зробити проєктно-кошторисну документацію, зробити відповідну експертизу, зробити відведення землі. Тому всі процедурні питання здійснені, школи визначені, чекаємо, поки буде від слів до діла, кошти надійдуть, і ми розпочнемо роботи. А скільки закладів планується? Три. І це ж школи, три. Так? Це нові підземні це школи? Три. Це нові величезні підземні школи в трьох районах. Ми зараз розглядаємо так, щоб 9 адміністративних районів, щоб підземна школа була в кожному адміністративному районі. Тобто в одному районі є, ще в трьох зараз будується, і ще три – це вже за кошти дотації, правильно? Так, будемо. Тобто ця дотація не покриватиме ті три школи, які вже почали будувати, три наступні школи? Так. А і це залишиться, виходить, у нас 6, 7, ще 2. По математиці, якщо хорошо було, то посчитаєте. Оля Івановна, я перепрошую, хотів ще уточнити щодо офлайну все-таки. Ви казали, там є дві ПРУ. Що ви мали на увазі? Це де ПРУ? Це додатково до... Ні, є підземна школа, це теж ПРУ. Але це ми... нема такого нема такої термінології підземна школа і нема такої термінології метрошкола. Це чисто вже, як ото Тремпіль в Харкові. Так, оце в нас в Харкові кажуть підземна школа, як кажуть метрошкола. Насправді, от 88-ма школа, де ви всі були, це звичайне протирадіаційне укриття, яке побудовано згідно ДБНів, як протирадіаційне укриття. А іще протирадіаційне укриття може бути в самій школі, якщо підвал школи відповідає всім цим вимогам. Наприклад, в Слобідському районі на вулиці Самаркандській, по-моєму, колишня, а як зараз, я не знаю. Ну, отак. На вулиці, в приватному секторі школа знаходиться прекрасна. Це було колишнє ПРУ. Ми його відремонтували, привели до всіх стандартів протирадіаційного укриття, і там здійснюється навчальний процес. І ще одну школу зараз завершуємо. Я вам не скажу, яку, бо вона тут недалеко, і ви зараз всі туди підете. А я вам не скажу поки що. А? Так. Просто... Ми і так знаємо. Оля Івановна, щоб просто підсумувати. Тобто офлайн з 1-го, з 2 вересня фактично, так? Буде де, скільки там в різних місцях навчатиметься учнів. І які це учні? Шість станцій метрополітену, підземна школа, 2 ПРУ. І 3 ПРУ будується. Ті, які є зараз, вони покриють скільки ще раз це ми буде охопимо, дітей? Ми охопимо не менше, ніж 5,5 тисяч дітей. От ті, що з 2 вересня. Не менше 5,5. І коли ті три добудуються, то ще плюс 2 тисячі. Із 102 тисяч, які є? Так. Ні, чого із 102 тисяч? Ні, загалом, я маю так, на увазі. Так, це із 53 ті, що в Харкові. Ну, ми ж розуміємо, що ті, що у Польщі чи в Канаді, ми ж ніяк офлайн їх не зможемо. Ми маємо на увазі, дивіться, зараз 53 тисячі дітей, власне, в Харкові. Якщо ми охоплюємо з 2 вересня 5,5 тисяч, то це трохи більше 10%. 5,5 тисяч, які це класи переважно? Переважно це перші, найбільше перших класів,
тоді початкова школа і далі всі по комплектації. Є всі класи, абсолютно всі класи, але знову ж таки найбільше перших і багато початкової школи. Юлія Гієва, Харків туди. Ольга Іванівна, ми знаємо, що минулого тижня було об'єднано кілька дитячих садочків. Можете, будь ласка, розказати взагалі про дошкільну освіту? Тому що з нею, якщо з нашою офлайн-онлайн-освітою середньою зрозуміло, то по дошкільній взагалі не зрозуміло. Скільки дітей ми там вже втратили, якщо можна сказати, і які перспективи для батьків і для дітей саме цього віку? Так, розпочнемо із основного, що з 24 лютого 2022 року робота всіх садочків в місті Харкові призупинена. І наразі всі дитячі садочки не зупинились, не закрились, але вони призупинили свою роботу. Тобто персонал, він вважається таким, що знаходиться на простої. Вони одержують частину заробітної плати, якщо вони взагалі, наприклад, якщо вихователь знаходиться за кордоном чи десь в іншій області, і вона взагалі не задіяна в навчальному процесі, то вона одержує 2/3 заробітної платні. Але основна маса вихователів, яка знаходиться в Харкові, вони активно задіяні в роботу. Чим? У нас 67 пунктів незламності. Ви ж розумієте, під час навчального процесу вчителям там працювати важко, тому залучаємо вихователів і платимо їм повну заробітну платню. У нас 38 пунктів харчування, де ми щодня видаємо від 40 до 45 тисяч порцій. Там треба, щоб були люди, бо ви ж розумієте, що це ж серйозна. Ми залучаємо їх і туди. І, звичайно, в садочку треба і порядок підтримувати, і заходи, там, наприклад, зараз підготовка до зими, здача теплорамок і так далі, і так далі, і так далі. Ми спробували працювати з дошкільнятами в метрошколі. Ми охопили з початку січня 24-го року і до 1 липня 24-го року ми охопили 760 малюків 5-6-річного віку, виключно лише тих, хто піде до школи. Це була така безпрецедентна акція підготовки дітей до школи. Я вам скажу, майже всі ці діти, зразу ж батьки ходили. Це працювало в суботу-неділю. По-перше, приміщення метрошколи не пустували. Вони працювали 7 днів на тиждень. По-друге, це дало нам можливість дітей, бо ці діти, уявіть собі, дитині на початок війни було 3,5 роки. Вона встигла там якісь півроку походити в дитячий садочок або взагалі не встигла. І зараз вона піде до школи, взагалі не розуміючи, що таке дитячий колектив. Якщо вона за ці 2,5 роки в Харкові, крім бабусі, чи мами, чи старших братів-сестер, ні з ким особливо не спілкувалася. Тому цей експеримент вдався, батьки дуже задоволені, і ми в цьому році, дуже добре, Юля, що ви задали таке питання, ми продовжимо роботу метро-садочка, але знову ж таки, на жаль, він буде працювати лише для дошкільнят. Лише для дошкільнят, лише по підготовці до нового навчального року. На жаль, 3-річних дітей, 4-річних дітей ми охопити не зможемо, бо для садочка повинні бути абсолютно інші умови. Це повинно бути харчування кожні 3-4 години, це повинен бути денний сон, це повинні бути прогулянки і так далі, і так далі. Але харківський міський голова Ігор Терехов уже доручив вивчити питання,
яким повинен бути підземний дитячий садочок. Тому ми зараз і це питання вивчаємо. Але, знову ж таки, на першому плані школа, садочки ось так. Що стосується оптимізації, про яку ви спитали, дійсно, оці 6 садочків, про які йдеться мова, вони були розміщувались на перших поверхах житлових будинків. Це були двогрупові садочки. І наразі в цих садочках було, нараховувалось від 5 до 10 дітей. Тобто персонал, і директор, і завгосп, і вихователі, і помічники вихователів, персоналу більше, ніж. Тому ми не закрили ці садочки, не ліквідували, ми їх об'єднали. Тобто цей садочок малесенький, він об'єднується з садочком побільше, бо дітей зараз в місті мало. Якщо школярів у нас більш ніж 50% в місті, то дошкільнят у нас 40% в місті. Звичайно, що ми оптимізуємо мережу садочків, а ці приміщення ми будемо використовувати, наприклад, закінчиться війна, приміщення ці залишаються всі у нас. Вони по закону про дошкільну освіту ні в якому разі нікому не можуть передаватися, віддаватися чи продаватися, бо використовуватись будуть для освіти. Тобто ми зробимо там осередки для позашкільної освіти, якісь гуртки, якісь секції і так далі, і так далі. Дякую. І можна уточнення? Скажіть, по цих 300 мільйонів, 345, якщо правильно, дотації, яку дали, це ті проєкти, які міськрада подавала через... Два із них – це ті, що ми подавали... Через Дрім. Так. А один ще район, хоча б, щоб розуміти райони, в яких вони будуть. Давайте, як питання буде 100% вирішене. Вирішено. Я не люблю говорити так, що це може дадуть і може ми побудуємо. От у вас є мій телефон. Якщо трубки не беру, ви мені пишіть. І як тільки питання 100% буде вирішене, я вам скажу, в якому районі, яка школа і все, що хочете. Добре? Дякую. Ольга, уточнення. Скажіть, будь ласка, дошкільнят кількість не зміниться цього року? Так само 700, як ви сказали? Ви маєте на увазі тих, хто будуть охоплені? Ні, їх буде майже 1000. Навіть більше 1000, бо це ж у нас відвідували в суботу, неділю тільки 5 станцій метро, а тепер же долучиться іще одна станція метро і ще підземна школа. Їх буде понад 1000. Вони начнуть працювати у другій половині вересня. Ми зараз відшліфуємо навчальний процес десь за тиждень, за два. І у другій половині вересня уже малюків запросимо на заняття в офлайн. Тобто дошкільні локації будуть на всіх офлайн-майданчиках, на всіх безпечних офлайн-майданчиках. Ольга, і про програму розвитку української мови. Чи не могли б ви розповісти, в чому вона виражатиметься, що передбачатиме собі? Я вам скажу, що там наскільки різноманітні напрямки, починаючи від, наприклад, контролю за використанням української мови, наприклад, на торгових точках, в транспорті чи на будівництві, і закінчуючи серйозними профорієнтаційними, культурними, спортивними заходами на рівні департаментів і на рівні міст. Наприклад, за минулий навчальний рік ми маємо 12 міжнародних перемог на українських мовно-літературних конкурсах. Той же конкурс імені Петра Яцика, той же конкурс імені Тараса Шевченка. Наші діти дуже успішно виступають. Ми, наприклад, пропонуємо робити стипендіювання вчителів, які їх підготували. Бо стипендія для дітей у нас є. Ми, до речі, відновили в 23-му році виплати стипендії обдарованість. У нас в цьому році стипендію обдарованість будуть одержувати 140 школярів і студентів. Це переможці міжнародних, всеукраїнських змагань і так далі, і так далі. Тобто це переможці такі найвищого гатунку. Так от,
багато вчителів, їх майже 100, вони одержують щомісячні доплати за підготовку таких дітей. А от що стосується вчителів, які підготували дитину до участі в творчих українських конкурсах, цього не було. Тому, наприклад, елементарно організувати якісь безкоштовні заняття для вивчення української мови. Те, про що люди не знають. От іноді людина там щось, їй треба влаштуватись на роботу, вона побігла, вона в електронному чергу стала, пішла здавати екзамен з української і не здала. А ми над цим, розумієте, ми створили програму, у нас є стратегічне бачення, ми зараз формуємо річний план роботи на 25-й рік, і ми вже будемо тактично прописувати, що треба зробити, аби в нашому місті мову не тільки любили, щоб її добре знали, щоб її розвивали, щоб її шанували. Пані Ольго, хотілося б ще уточнити щодо метро, школи, підземних шкіл, так? Чи забезпечені вони всім необхідним на випадок відключення електроенергії, тобто генератори, можливо, там старлінки? Звичайно. Я вам скажу, що метрополітен в даному випадку найбільш оптимальна локація, бо у них є резервні точки живлення, тому там світло не виключається. Я, до речі, Юлія зараз наштовхнула мене на те, чого я вам не сказала, це національний мультипредметний тест. В цьому році національний мультипредметний... Я не знаю, чого я в окулярах. Я ж без окуляр красивіша. Національний мультипредметний тест в цьому році Харків писав виключно в укриттях. І, до речі, ми одні таке робили. Бо коли ми розпочали його писати, я не буду називати міста, у яких тестування тривало, ви знаєте, тестування тривало 8 годин, 10 годин, 12 годин, бо були повітряні тривоги. Ми писали тести в метрошколі, в підземній школі, там, де ПРУ, в вузах, там, де є ПРУ, і наші абітурієнти ні разу не переривалися на повітряну тривогу. Вони абсолютно спокійнісінько писали. Але ж це ж були діти не лише наші. Бо, вибачте, ми обласних дітей не відкидаємо ніколи. Наших дітей, у нас всього випускників було 8 тисяч, із них 4 тисячі були в місті, вони писали, а всіх, хто писав тестування, було 9 тисяч. Тобто вся область сюди приїздила, і наші діти, вони писали в безпечних умовах. Мало того, потім ми оці точки дали вузам для того, щоб там писали екзамени ті, хто поступають в магістратуру, і ті, хто поступають в аспірантуру. Тобто практично підземна школа і метрошкола працювали на абітурієнтів, магістрів і аспірантів весь червень і липень. І результати не заставили себе чекати, бо ми маємо 170-200 бальних результатів. Маємо результати і 2 по 200, і навіть 3 по 200. Дякуємо за таке уточнення. Анна М'яснакова, медіагрупа «Накипіло». У мене ще буде пару питань. Скажіть, будь ласка, про укриття в приватних школах. Той наказ Міністерства освіти і науки, який нещодавно був затверджений... Ви можете не продовжувати питання, бо приватна школа – це як приватний медичний кабінет. Тобто це приватна – це чиясь. Тобто засновником приватної школи являється приватна особа, конкретна людина, бізнесмен чи науковець, чи хто завгодно. Тому ми не маємо впливу
ми не маємо впливу на приватну школу, бо ми, от є приватна школа, вона прийшла до нас і каже, я одержав ліцензію у обласної адміністрації, будь ласка, включіть мене до вашої мережі, бо я знаходжусь на території вашого району. Дійсно, наказ був, але він якось пізнувато був. Ми розпочали спілкування з приватними школами ще з вересня місяця, коли ми намагались достукатись до тієї школи Бойка. У мене от така, вибачте, переписка з вересня до самого Бабах, що чому ви працюєте, ви не маєте захисної споруди цивільного захисту, ви наражаєте дітей на небезпеку. Ми можемо з ними здійснювати тільки співпрацю, консультування, але ми їх не маємо права. Вони підзвітні, підконтрольні фінансовим органам. А так, як у законі чітко прописано, хто засновник, той і забезпечує, і несе відповідальність перед державою. Тому я не можу взяти на себе відповідальність за приватну школу, бо є чітка законодавча база. Але я трохи дивуюся батькам тієї школи Бойко, які возили туди дітей. Ну, може, і з вас хто туди дітей возив, я не знаю, але я кожного разу я живу на селищі Жуковського. У мене найперший будинок у місті. Ну, теж райончик ще той. Ну, нормально. І я кожного дня проїжджала біля цієї верениці автомобілів і завжди дивувалася, що невже люди не розуміють, що вони наражають дітей на смертельну небезпеку. І друге питання. Так, друге питання. Про критерії відбору, ну, вибору дітей, а можливо пріоритетності тих, які будуть навчатися у підземних школах. Очевидь, що ну, будується ще більше шкіл, але попит на навчання... Ніяких критерій ми не встановлюємо. Наразі я ж кажу, що підземна школа ще може взяти 100 дітей. Єдиний критерій, який і батьки для себе встановлюють, це місце проживання. Ви ж розумієте, що, наприклад, ви проживаєте в Шевченківському районі, то навіть якщо я вам скажу, приїжджайте навчатися в індустріальний район, то ви ж туди дитину не повезете, бо ви будете дитину везти 45 хвилин туди, 45 хвилин назад. Це в, ну, повірте, я катаюсь дуже часто туди, повірте, ще так. Тому ми приймаємо документи у всіх бажаючих, а коли вже місць немає, тоді ми пояснюємо батькам, чому це так. Ну, ви ж знаєте, у нас така ментальність, що ми частенько згадуємо про те, що дитині в школу десь після 25 серпня. Тому, на жаль, ті, хто після 25 серпня, якось вже важче буде. Олеоня, уточнення, скажіть, будь ласка, ви сказали по Бойка, ви не можете вплинути, ми це розуміємо, так. Але консультуєте, обговорюєте і так далі. Ну, ми їх запрошуємо, розумієте, якщо, наприклад, директор приватної школи мені скаже, що ви мені не начальник, і я, ваші вказівки мене не стосуються, то він буде абсолютно правий, бо я не маю ніякого впливу на це. Вплив може, якби ми видавали, от, наприклад, зараз область позбавила їх ліцензії. Це вплив. Позбавила? І позбавили чи попросила позбавити? Ні, позбавила. Позбавила, так. Це вплив, бо обласна державна адміністрація будь-якої області країни, вона саме має повноваження надавати ліцензії приватним школам і приватним садочкам. Оце вплив. То немає сенсу питати про те, як з вересня школа Бойка, нема згідно сенсу з вашими консультаціями, умовляннями і так далі? Ні, я мала на увазі не ті консультації, що по поводу роботи школи чи не роботи. Ми, наприклад,
Я вважаю, що чи приватний ви заклад, чи державний, чи комунальної власності, є державна політика в галузі освіти. І є закони, якої би власності навчальний заклад не був, закони єдині для всіх. Будь-то закони освітянські, будь-то закони цивільного захисту, чи кримінальні закони, вони ж єдині для всіх, правильно? І якщо приватний заклад наражає дітей на небезпеку, то це якась певна відповідальність. Тому я вважаю, що область абсолютно правильно зробила, що позбавила їх ліцензії. Це слава Богу, це слава Богу, що це була неділя і там не було дітей. А це позбавлення, як вам відомо, це позбавлення наведення загалом освітньої діяльності, чи саме офлайн? Ліцензія надається на право надання освітніх послуг. Туди входять, освітні послуги – це навчання, а офлайн і онлайн – це види навчання. Видів навчання може бути багато. Якщо тебе позбавили ліцензію, то це, як кажуть, все. Спасибі. І я думаю, може вони там уже побудували ПРУ. Якщо вони побудували ПРУ, вони можуть повторно податися на ліцензію. Звичайно. І пройти всю процедуру. Немає запитань, так, у колег? Тоді можна ще одне коротеньке запитання? Нещодавно дуже жваво обговорювався наказ Міністерства освіти і науки України номер 850. Ви про нього, я впевнена, знаєте. Його активно і засуджували, і петиції писали наші освітяни Харківщини, інших регіонів, там Луганщини і так далі. І наразі прийняли, ми так розуміємо, наказ номер 1112. Багато положень в ньому залишилось. І взагалі можете конкретніше сказати, чи є у вас в міського департаменту освіти комунікація з Міністерством освіти та науки України, і як взагалі ви ставитеся до цього наказу? Чи можете ви впливати якось на ці положення? Звичайно, що ніхто із нас не може впливати на накази Міністерства освіти і науки. В мене особисто була розмова із міністром, і він приїздив сюди, була організована зустріч, і я особисто йому задавала ці питання. Почнемо з того, так сталося, що я маю юридичну освіту. І перш ніж я беру якийсь документ читати, в мене зразу, так як у кожного з нас, в мене зразу йде співставлення з законодавчою базою. Тому написати, що, наприклад, якщо ваша дитина знаходиться в Чернівецькій області, то ви повинні її відрахувати у себе, і хай вона вчиться в Чернівецькій області. Це пряме порушення статті 55 Закону про освіту, де чітко прописано, що батьки самі вирішують, де навчається їх дитина. Я не можу, яким чином директор чи класний керівник може заставити батьків написати заяву на виключення із школи. А якщо я цього не хочу? Перше – це нормативність, законність. Тобто, уже це незаконність. Так, ми дійсно могли б там попросити і так далі. Але це абсолютно нераціонально. Чому? От я вам говорила вже, що я була у Львівській області. Вони потерпають від чого? У них в класах 36, 38, 40 дітей. Тобто там буде перевантаження, а значить якість не можна дати при такій колосальній кількості дітей. А у нас вчителі просто опиняться на вулиці. Ми собі так приблизно підрахували, чому ми першими виступили проти, чому ми так активно за це боролися, підписували петицію, бо якби цей закон вступив в тій редакції в силу, то нам прийшлось би просто викинути на вулицю, звільнити не менше, ніж 500 вчителів.
Ви розумієте? Тобто люди, ризикуючи власним життям, вони приїздять до Харкова, бо знають, що у них є робота, бо знають, що у них є діти, що у них є школа, а ми просто їх викидаємо на вулицю. Тому це абсолютно неправильно. Це друге. А третє, ми ж не бахвалимося з вами, ми з вами чітко знаємо, що якість освіти Харкова – це висока якість освіти. Тому замість того, щоб дитина навіть онлайн одержує високий рівень освіти, навчаючись там в 45-й, 46-й, 47-й, незважаючи на те, що там 47-й і 46-й взагалі майже вщент розбиті. Тому ми дійсно, я вам скажу, що я рада тому, що цей закон не вступив в силу, і харківські вчителі, мабуть, найактивніше долучилися до цього процесу. От. А що стосується дистанційних класів для тих, хто за кордоном, там теж треба думати. Бо дивіться, якщо батьки виїхали за кордон, ми їм кажемо, для вашої дитини буде тільки україномовний компонент. Українська мова, українська література, історія України, географія України – все. А все інше ми вам перезарахуємо з того, що ви вчите. Ну, людоньки, ну ви розумієте, що якщо хоч трохи розбиратися в освіті, то ми з вами зрозуміємо, що ніколи і нічого нікому не перезарахують. Бо для цього треба взагалі цілі законодавчі документи і в кожній країні свої навчальні плани, свої теми і так далі, і так далі, і так далі. Тому це одне, а інше. Якщо я вашій дитині сказала, я вам сказала, що ми вам оце чотири предмети і все, то ви скажете, та не буду я взагалі вчитись, я взагалі залишусь тут. Ми відштовхуємо людей, які знаходяться за кордоном, а ми повинні вчити їх, скільки тільки можна вчити, бо це наші діти, вони були, є і будуть нашими. Це не патріотично, це неправильно отак з ними поступати. А разом з тим, от у мене буквально зараз виникла ідея. А от для тих, хто вже давно живе за кордоном, хто мігрував там 10 років, тобто для діаспор. От у нас є величезна діаспора в Канаді, там в Німеччині, а от діаспорам можна було би запропонувати дистанційні класи, щоб вони не втрачали знання рідної мови, щоб, може, колись, коли вони стануть бізнесменами найвищого гатунку, вони повернуться до своєї історичної батьківщини і допоможуть їй. Оце правильно. Для діаспори, яка постійно проживає, можна зробити дистанційні класи. А от для тих, хто виїхав тимчасово, це неправильно, бо ми людей відштовхуємо від їх батьківщини. Ну, може, пафосно, але, вибачте, мені здається, що так. Абсолютно не пафосно, да, повністю згодна з вами. Колеги, питання немає, так уже? Тоді, пані Ольго, ми щиро дякуємо вам за цю розмову і вітаємо вас із початком навчального року. І вітаємо також всіх школярів, освітян. Дякуємо всім за увагу. Дякую.